Хмельничанка Леся прийшла на ринок купити взуття та джинси. Каже, давно чекала відкриття, бо важко підібрати розмір без примірки. Я заказала собі джинси і розмір зовсім не підійшов, хоча по розмірній сітці було ідеально на мене. Тому трошки з деякими розмірами, і особливо в мене маломірка нога, тому обув тільки на ринку купую. Ну, в мене були, звісно, взуття, але щось хочеться навести все таки новеньке, освіжитися, оновитися. Любов Васильівна на пенсії та підробляє на ринку. Працює сама на себе. Каже, сьогодні дещо продала з товару. Я не думала, що стільки буде людей, але люди все купляють, бачу, люди все купляють, і багато людей є. Я не думала. Я думала, що вийду, провітрю товар і піду додому. І морально, і фінансово було тяжко, але мені то, що добре, що я в дочки жила. То я так більше на їхньому була обезпеченні. А так то добре, що вийшли. Звісно, будемо дотримуватися на все. Є і маски, є дезінфікатори, є. Ціни не піднімаємо, бо людей нема. Гроші, раді, що ми вийшли. Медсестра медпункту речового ринку Надія сьогодні контролює дотримання санітарних вимог продавців і покупців при вході на речовий ринок. Каже, порушень не фіксувала. У масках всі обов'язково. Продавці повинні стояти в рукавичках, повинні мати дез розчин для протирання рук. У кожного повинен в контейнері бути такий розчин. У мене тут термометр для вимірювання температури, і теж люди протирають руки, входять. Людей було багато. І поки що ніхто не порушував правила. Всі в масочках заходили, деякі навіть у рукавичках. Сьогодні відкрились не всі торгові місця, але ближче до вихідних почнуть вливатися у роботу решта, розповідає виконавчий директор ГО Асоціація хмельницьких ринків Олександр Сніховський. Каже, великого скупчення людей на ринках не очікують, оскільки відсутнє транспортне сполучення між населеними пунктами. Кожен ранок перевіряється стан здоров'я, температура чергового чи там адміністратора, який буде працювати так. Перевірка захисту індивідуальних для рук, для прочого, на вище, для тих же охоронців, які будуть працювати. Вимога одна – дотримання санітарних вимог протиепідеміологічних. Тобто фактично вони на 90% відповідають тим вимогам, які є на ринках продовольчих. За словами першого заступника голови Хмельницької ОДА Романа Примуша, прямої заборони на роботу речових ринків немає. В новій редакції постанова Кабінету міністрів 211, що стосується роботи непродовольчих ринків, то прямої заборони там немає, зазначено в постанові. Тому фактично з 12 числа окремі продовольчі ринки і непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання тих вимог, які сьогодні встановлені головним санітарним лікарем. Тобто цей соціальне дистанціювання, масочний режим, проведення дезінфекції, встановлення відповідних бар'єрів між продавцем і покупцем. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.